Вітаю на ТВ4 святковий випуск новин. Його присвячено 25-річчю першого виходу в ефір програми «Провінційні вісті». Це сталося 3 листопада 1992 року. Відтоді у інформаційних випусках тернополяни почали дізнаватися новини не лише загальноукраїнські і світові, але й про найважливіші події у рідному місті та області. Коли служба новин «Провінційні вісті» на ТВ4 вперше вийшла в ефір, була осінь. Давно це було чи недавно? Як для кого? За вікном стояв 92-й. Програму вів Олег Снітовський, згодом і Сергій Сінкевич. Далі до випуску новин долучились Юля Винокур та Іван Грисько. Тоді історія розпочалась. Усі члени нашої творчої групи на чолі з режисером монтажу Андрієм Пасічником вже на місцях. Ми вітаємо вас у цій студії і розпочинаємо черговий випуск інформаційної програми з Тернополя «Провінційні вісті». Нас сьогодні чекає безліч цікавих різноманітних інформацій, навіть зустрічі з справжнім генерал-лейтенантом. Життя було одне до роботи на ТВ і зараз після. Через 10 років у роботі над програмою новин задіяний цілий штат. Вітаємо вас в ефірі інформаційна програма з Тернополя тернопільської телекомпанії ТВ4 «Провінційні вісті» у студії Сергій Сінкевич. Кожного вечора з понеділка до п'ятниці ведучий програми «Провінційні вісті» проходить ось цей шлях, сідає в оце крісло для того, щоб повідомити вам приємні і не дуже приємні новини, які трапилися впродовж доби в області. Але для того, щоб ведучий міг сказати на початку випуску коротко про основні його теми, для цього великий творчий колектив, багато журналістів, багато телеоператорів повинні обходити, оббігати, об'їздити, обдзвонити, якщо не цілу, то принаймні половину області. І ще вчора ввечері на цій лавці на моєму місці сиділа зовсім інша жінка, зроблена із сплаву кольорових металів на основі бронзи. Хто з'являється на світ під наглядом найпильніших, найдосвідченіших лікарів? На чиєсь народження чекають десятки щасливих родичів? А чиєсь життя починається ось так із темного підвалу? Аквапарк, водний парк у Кракові, розташований на вулиці Доброго Пастора. Ось така символічна назва. А напряму від залізничного вокзалу Кракова до аквапарку можна дістатися автобусами. Аби зібрати школяра на навчання, батьки повинні витратити не менше 400 гривень. Рай у Тернополі можливий. І у цьому ми переконались, завітавши у помешкання до Емілії та Сергія Вербитких. І зараз ми знаходимося, як нам пояснила Люсі, в самому центрі Евансвіла. Мама дитини-інваліда проводить біля неї 24 години, за що отримує від держави 17 гривень. 12-й міжнародний фестиваль гуцулів у Косові завершено. Зараз Косів відпочиває, а все Прикарпаття готується до нового фестивалю. Сьогодні цим цуценятам лише півтора місяці, але вже через півроку працівники кінологічного центру розпочнуть готувати їх до виконання своїх службових обов'язків. Через рік ми змінилися ще більше. Журналіст думаючий плюс оператор знімаючий. Вага записника 200 грамів, вага камери 2 кілограми 800 грамів, штатива 6 кілограмів. Дякуємо, можете йти до праці. Зараз вони пішли на зйомку події, щоб увечері про неї у провінційних вістях дізналися і ви. За місяць наш журналіст готує до ефіру близько 25 сюжетів. Багато це чи мало? До прикладу, журналісти центральних каналів працюють з удвічі меншими обертами, що непропорційно відображається на їх зарплаті. Але ми зовсім не про те. Обережно, Володя, тобі ще спортивні новини вести. Новини – це обличчя телеканалу, критерій його іміджу та впізнаваності. Вони подібні до фірмової страви, секрети приготування якої унікальні. Шеф-повар – ой, вибачте, редактор відділу новин Оксана Габруська і репортери намагаються подавати свою фірмову страву гарячою і не зловживати спеціями. А тоді змінилися ще більше.
Вітаю вас в ефірі «Провінційні вісті». По асфальту гребти набагато важче. Те, що асфальт на вулиці Острозького провалився, виявили близько 7 години ранку. А лебеді, які стали окрасою зимового тернопільського ставу, відлітати не збираються. У парку національного відродження Тернополя сьогодні впродовж дня тривало протистояння. Близько 17:30 бульдозер почав зносити будівлю каплиці. Соляна стеля, стіни і навіть підлога. Кілька століть тому таке місце вважалося справжньою скарбницею. Тернопіль з висоти пташиного польоту надзвичайно красивий. Ця форма і ця парта вже історія. У цьому навчальному закладі її вирішили зберегти. Зараз ми бачимо барикади. Таким чином люди намагаються захиститись в разі будь-яких атак на Майдан. Продовжуємо пряму трансляцію з театрального майдану міста. І, власне, зараз ви в реальному часі можете бачити, що відбувається. Тут проходить народне віче. Зараз біля мене один із координаторів майдану у Тернополі. Дмитрий, розкажіть, яка ситуація зараз на майдані? Скільки, за вашими підрахунками, приблизно вже є людей? У 2017-му ТВ4 26 років, а нашій службі новин – чверть століття. Для вас ми продовжуємо змінюватись. Для вас ми продовжуємо вишукувати новини звідусіль. Для вас ми продовжуємо бути джерелом інформації номер один. Для вас ми продовжуємо історію провінційних вістей. Люди, які створювали провінційні вісті, сьогодні завітали до нашої студії, яка працює паралельно. Усім вітання. Святковий ефір продовжить головний редактор відділу новин Наталя Стецюк. Дякую, Максиме. Приймаємо естафету. Вітаю вас, шановні глядачі. Святом вас. І сьогодні за цим святковим столом зібралися ті, хто починали цей процес народження провінційних вістей першої інформаційної телевізійної програми Західного регіону. Отож, у студію ми запросили у нас директор телекомпанії, генеральний директор телекомпанії Юлія Миколаївна Винокур. До речі, сьогодні у Юлії Миколаївни теж день народження. У нас подвійне свято. Вітаємо вас. Дякую дуже і вітаю колег. І свою роботу ви починали із провінційних вістей. Так. Це дуже приємно. Юрій Кулик, один із перших операторів телекомпанії ТВ4. Скільки років Юра попрацював у нас? 13. Це майже легенда, майже корифей, ми назвали, вони тут сміються з цього слова. Вітаємо, Юра. Сьогодні багато цікавого, я думаю, розповісти, бо є що розповісти. Він вже тепер Юрій Михайлович. Юрій Михайлович, дуже приємно. Сергій Сінкевич, теж наш, один із корифеїв, той, хто починав програму «Провінційні вісті», один із перших телеведучих, дуже впізнавана особа у Тернополі. Вітаємо тебе, Сергію. Дякую, Наталя, дякую. Дуже приємно, що запросили. Правда? Не забули. І ви дорогу не забули до нас. Не це забув, теж приємно. Не забув. Олена Шуль, провідний журналіст, один із кращих аналітиків наших інформаційних сюжетів. І справді її сюжети потрапляли до конкурсів, вигравали. І це наша гордість, це наш найкращий знавець української мови. Це справді ціні покоління вийшли. Це журналіст-розслідувач. Коли бралася за сюжет і за навчання Олена Степанівна, то звідти справді виходили висококласні журналісти, і ми вдячні дякую, за це. Дякую. Наталя Барнич. Наталя Барнич прийшла трохи пізніше, ніж ті люди, коли я називаю. Так. Але одразу своїм напрямком обрала таку дуже незвичну кримінальну тему. І зрештою це переросло в те, що сьогодні Наталя ким працює? В відділі комунікації Головного управління Нацполіції. І дуже їй це подобається. Так, дуже. Вітаємо тебе, Наталю. Вітаю. Думаю, теж будеш мати, що нам розповісти. Один із перших редакторів провінційних вістей, теж наша легенда, корифей, Олег Іванович Снітовський. Вітаємо вас. І найперший ведучий. Найперший. Олег Іванович. І таки перший редактор. І перший редактор. І редактор, і ведучий, і режисер, і оператор. Так, і журналіст. Приходили. І журналіст. І я один із перших глядачів провінційних вістей, і тому мені сьогодні дуже приємно в такому товаристві сидіти, і насправді ми відчуваємо, таку відповідальність, що ці люди зробили оцей перший дуже важливий крок, і ми не можемо понижувати планку, і не старатися бути першими, не те, щоб залишитися на плаву, а справді бути першими. Якщо дозволиш, я й тебе представлю. Наталя Стецюк, також працює в компанії скільки років? 17. 17 років, я не знаю, хто там
корифей чи не корифей, 17 років, мені здається, це також уже метр телебачення. Наталя прийшла і журналістом, автором і ведучий програм, але школу пройшла велику журналістики саме на провінційних вістях. Так, і нині вона головний редактор нашої телекомпанії і головний редактор саме провінційних вістей. Дякую. Ну і давайте нагадаємо тих, хто був ще редакторами. Вчора я дзвонювалася, намагалася зв'язатися з Андрієм Вовком, теж керував кілька років, був головним редактором. І він всім передавав вітання, і глядачам, і всім вам, шановні колеги, казав, до нас приїде. Коли я запитувала, де він, то він казав, був в Хорватії, Угорщині, зараз в Чернівцях, але направляється у Берлін. Ось так. Дуже цікаво, але казав, зайде до нас і передасть, хоче з нами поспілкуватися. Ну і багаторічний, 18 років, пробула редактором Оксана Габруська. Сьогодні вона передає вітання із Нью-Йорка, Сполучених Штатів Америки. Провінційні вісті за цей період, поки Оксана керувала, стала на такий більш професійний рівень, бо ми тоді вже почали навчатися у когось, вже з'явилися ці курси. Ми навчалися, ми вийшли у прямий ефір, ми їздили у Сполучені Штати Америки за кордон, навчалися, поставилися. Ця людина надзвичайно багато зробила для розвитку провінційних вістей. Ну і тепер, колеги, я думаю, у нас є про що поговорити, і часу не так багато. Будь ласка, з чого все починалося? Сергій, Олег, які були... От перше, коли ви дізналися, що ви будете створювати цю програму, які у вас були задуми, мрії, з яким натхненням, з яким настроєм? Я думаю, Олег Іванович. Олег Іванович. Але що починалося, я думаю, що варто задати, який то був час. То був 1992 рік. Ні інтернету, ну інтернет то був десь там, за бугром, як кажуть, ні мобілок. Єдині засоби комунікації, ну що телебачення центральноукраїнське, газети обласні, районні, радіо, і це все. І в тих умовах треба було починати, наче вирішили таку регіональну програму. Ви були радіожурналістом? Ну, ні, я працював радіожурналістом, і в той час я вже рік працював, таке було тоді. РАТАУ називалося, Радіотелеграфне агентство України. Це ж час був, коли ще були телетайпи. Знаєте, Лєні Дзержинському цю стрічку, і там тик-тик-тик. Я на тому цокав, і там в Києві стрічка вилазила, інформація. І в той час раптом телебачення. А ідея виникла така, тому що вже рік, по суті, ТВ4 було, рік працювало, і свого часу, ну, я як кореспондент цього інформаційного агентства розмовляв із дирекцією Тарас Ільницький, Валєра Смірнова, давайте інформаційну програму, бо це ж як основа майбутніх телекомпаній чи каналу. Людям ж цікаво, що поруч, ці регіональні новини, місцеві. Такого не було. Ну, трошки, може, скептично було, ну, але так почалося помаленьку. І думаю, що про апаратуру, яка вона була, хлопці розкажуть. Це було дуже цікаво, тому що вчитися не було в когось. Самі, кажу, вчилися на своїх помилках, на своїх успіхах. І помаленьку так воно то так охопило все і стало таким, знаєте, і захопленням, і роботою одночасно. Я пам'ятаю, вибачте, Тарас, от ти сказав, що був директором, ну, спочатку Валєра Смірнов, потім Тарас, що були такі випадки, що і Тарас ставав за камери, як оператор, і працював, і фільми, і там, і сюжети. Принаймні, Кучма приїжджав на Кубаний завод. Ми брали інтерв'ю, то Тарас тоді ще й знімав. Так, так. Так було ну, таке. Ну, ще 90-ті роки казали про те, що було страшно виходити, бо камери можна було на пальцях руки перерахувати, скільки було в Тернополі, і вийти одному оператору з цією камерою, потрібно було ще якось тіло охоронця. Хто буде охороняти цю камеру? Камеру охоронця. І камеру оператора. В перших часах камеру носили навіть і з-під баяна от чехол. Ну, музиканти йдуть собі там і так собі легенько такий. Олег Іванович дуже правильно сказав про скептицизм. Він був присутній і навіть цей скептицизм нам передавався, тому що ми були настільки бідні в технічному плані, як церковні миші. Зараз церковні миші вже багатші, ніж ми тоді були. Можливо, хтось це сприйме як прикол, зразу кажу, це не прикол. Значить, був у нас один з перших операторів, такий Олег Тицький, і він знімав такою, значить, любительською ВХС-ною камерою Toshiba. Ми знали, що це не наша, не студійна камера, він десь з дому приносив її. І одного дня я його чекаю, зйомка запланована, він приходить без камери. Кажу, Олег, де камера? Він каже, з жінкою посварився, Теща забрала. А Теща йому подарувала цю камеру десь там з Канади чи з Америки. Привезли, от ви собі можете уявити. А одного разу з Олегом Івановичем це був шок. Я думав, я втратив мільйон нервових клітин, а Олег Іванович 3 мільйони. Ми повертались з якоїсь зйомки, це було пізно, 2 година ночі, вулиця, ну, зйомка така була, вулиця, вечірня. Вулиця глибока, вечірня зйомка, так. Ми вирішили попити води, там така качалка стояла, знаєте, а Олег Іванович мав кейс з камерою, або я його мав, я вже не пам'ятаю, ми попили води,
і пішли. Через кілометр, згадуємо, що камеру лишили біля качалки, друга година ночі. Камера знайшлась. То ви брали оператор за принципом, має свою камеру, має більше шансів потрапити на телефон. Це своєно, що з собою. Були ціні, зараз. У нас навіть завжди були жарти, що якщо з оператором щось станеться, це не шкода. Це не от камеру шкода. Це ще один був жарт оператора Юри Максимова, який казав, ми переходили дорогу, і тут так машина раптом виїхала, ми її не очікували. І він каже, ні, вона мене не переїде. Я кажу, чому так впевнений? А він каже, ну тому що в мене дуже дорога камера, йому не виплатиться. Ну справді такі жарти були. Ми орендували, брали, з банків брали, з серйозних людей, які мали фірми, от певним чином дарували, не дарували. Міський голова В'ячеслав Негода давав камеру з прес-служби, я особисто забирав. Про Негоду окремо ми навіть говорили, коли дуже, у нас такі, знаєте, елементи такого, ну, російського стьобу було, коли спека, в студії, ну, можливо, дихати жарко. А я, будь ласка, вимкніть там кондиціонер. Який кондиціонер? Голова міста подарував, мовляв, нам. Ми собі дозволяли такі речі трошки. Ні, так взагалі цей елемент, знаєте, елемент перед глядачами показати, що ми успішні, ми справжня така повноцінна професійна телекомпанія, хоча нічого цього не було. Значить, панти називається. Ставимо телефонний апарат, ну не мобільний, такий телефонний апарат, в кадр, в запису записується інформаційна програма, трубку піднімаєш, так, добре. Щойно нам повідомили, що на вулиці Малишка трапилась дорожньо-транспортна пригода. Наша знімальна група вже виїхала. А там Юра Кулик один побіг з камерою на свою рідну вулицю Малишка. Тобто отакі от панти були, а ця фраза «наша знімальна група», ніякої групи не було. А більше того, зато в титри йшло «знімальна група». Оператор, старший оператор, режисер, помічник, водій, освітлювач. А нас там троє було. Або ще кнопочку на столі. А сюжет ще не готовий до війни, зараз він буде. Я просто хочу вам нагадати, бо ми ж тільки 3 роки тут в центрі, а всі роки були в Путківці. Добралися доїхати взимку, восени, коли немає транспорту. А в оцій студії, коли, як Олег каже, не було кондиціонера, але було вікно, і собаки гавкали. Подихати третємось було. І тільки вже спіймали тих мух і вигнали, щоб вони в кадрі не мелькали. І тільки починається запис, і тут пес в дворі починає. Або півень кукурікого. Як село, ну таке так. Провінційні вісті, провінція. Так, Юра, які були камери, які були акумулятори особливо, хочу про це запитати, бо теж були історії і пригоди різні. Одна з найперших камер це була Panasonic M7, у нас їх тоді на каналі дві було, так? Але у зв'язку з тим, що акумулятори мають свій ресурс, вони вийшли, і нам потрібно було виходити якось з ситуації. І ми вийшли з цієї ситуації, ми купили акумулятори від мотоцикла. Мотоциклітні, так. Да, з кислотою, з хробочками розкручується, заряджається автомобільна зарядка, ну і треба було їх якось підключити до камери. Ну, звичайно, болванку таку, Стас робив. Дротики і за плечима. Так? Ну, все було класно, все хорошо. Камери знімали 5-7 годин, но перше, з них витікала кислота. Да? Попали їні штани, все нормально, до цього ми вже нормально сталося, але саме був цікавий момент, коли ми з Олегом Івановичем знімаємо таксистів біля універмага. Олег Іванович стоїть переді мною, я з камерою, пишемо таксиста і чуть ззаді чуємо: «Хлопці, горить!» Ну, так, думаю, щось може треба зняти. Виявляється, дротики закрутили в мене на плечах і почали горіти. Ну, повезло, що підбіг таксіст з затвердку, який вони не гасник на ті часи. І в спину, в спину. Так, ну, полоска на спині від опіку у мене була. Ну, про те, що вони важкі, я мовчу, і вони не раз загоралися. У мене теж були такі випадки на зйомках, коли просто в дитячому садочку загорівся акумулятор. Так, акумулятор, або ми як їхали відрядження в Миколаївську область на полігон Широкий Лан. Все було гарно, і акумулятор поставив між сідушками. Все попалилося. Комусь щось було, знаєте, ну, ногою щось трошки не це. І вони взяли просто акумулятор і кинули на задню сідушку. До Миколаєва ми доїхали без задньої сідушки. Кислота зробила свою справу. Оленка, хочу тебе запитати. З тобою теж траплялися різні пригоди і всякі. Що ти можеш розповісти? Що найбільше запам'яталося тобі? Ти сьогодні працюєш в іншому засобі масової інформації. Так, Олена сьогодні працює в інтернет-виданні. А що запам'яталося з телевізійної практики? Про що хочеться розповісти? Що тобі це дало? Хочеться розповісти таку дуже просту річ, що насправді мешканці Тернополя і Тернопільської області, вони до кінця не розуміють, яку безцінну цінність вони мають. Я маю на увазі телекомпанію ТВ4. Просто собі не уявляють, тому що це
телекомпанія, яка дає можливість в тому числі і відчути себе частиною громади, і не з таким пафосним, а просто глянувши провінційні вісті, подивившись випуску новин, ти побачив і сусіда, і знайомого, і того, хто був колись твоїм однокласником, а зараз як великий начальник з титрами дає якісь пояснення, щось там аргументує, коментарі. Ну, тобто, це дуже велика справа. І тому роль ТВ4 і провінційних вістей встановлені розуміння тернополян і мешканців Тернопільщини як єдиного цілого, як там децентралізація, які словосполучення, територіальна громада і таке інше. Роль є величі. Про це ніхто ніколи якось ніколи не говорив. Всі говорили на якомусь такому швидше побутовому рівні, звичаєвому, от сусід знайомий, так? Але тим не менше, провінційні вісті навчили нас розуміти про те, що ми всі разом, і ми не просто сусід. Я думаю, і від нас багато залежить. Я думаю, що от провінційні вісті і ТВ4 – це справді є бренд. Це бренд, це безумовно. Це... І зараз молодь, і після нас десь Бог буде, розумієте, ми будемо частинкою тої історії, але це справді вже як торгова марка, як бренд Тернополя. Це дуже глобальне явище, насправді, ну, попри знаєте, те, що провінційні частинка, вісті це називається. Коли до нас дзвонять і кажуть, а ви розумієте, що це проблема, от там котельні на торфі, ви це розумієте? Я кажу, то розуміємо, ми ж в тому ж місті живемо, тобто це і наші проблеми, і ваші, тому і ми люди реагуємо вірять. На так, люди вірять. Наталя, хочу тебе запитати, що тобі запам'яталося? Можливо, якийсь сюжет, матеріал, який от чи мав продовження, чи тобі на тебе вплинув якось емоційно? Ну, я так не можу сказати, щоб щось на мене вплинуло там, навіть при тому, де я зараз працюю. Але мені найлегше, напевно, вдавалися теми. Це я вже колись сказала, політика, кримінал, ну і моя улюблена арт-бригада, яку я висвітлювала, також життя військовослужбовців. Ну, взагалі ТВ4 дало багато, тому що це хороша школа. Я перший раз, як попала, то це я попала до вчительки Олени Шуль. Вибачте, будь ласка. Можна її подякувати? І це було класно, але я не знаю. Ну, ми, і як то кажуть, зараз сучасно стосувалися і навчилися. А те, що я зараз працюю там в поліції, ну, це так, випадково вийшло, але все одно, воно свого часу, працюючи на ТВ4, доводилося і на ДТП всякі і жорстокі, і менш жорстокі, і вбивства. І напевно, я навчилася оце все пропускати. Тобто, я відзняла, відписала, і я не беру, навчилася не брати до серця. Тобто, якось тобто абстрагуватися, все. Тому що це насправді важко, там, ну, нещастя але людей. Але цю роботу треба робити. Так, її потрібно комусь робити, і потрібно не перейматися. Треба вчитися. Я не знаю, завжди питаються, як навчитися, там, щоб додому не нести тих, того негативу. Не знаю, якось воно само собою. Я слухаю Наталю, і думаю, випадковості не буває, ви погодитеся. І в мене зараз ідея така хороша. Якщо ми після цієї програми з тобою порозуміємося, то я думаю, подивимося. Новий програма. Я знаю, саме в цьому стилі, бо в мене там ми домовляємося і думаю, ну хто та людина? Правда, ми знайшли, одного шукали. Речі, з приводу криміналу, два слова тільки Наталка мене підштовхнула до цього. Я просто згадую, був такий переламний, на мій погляд, момент, коли ми намагались вийти за межі нашої співпраці з прес-службою міліції обласної, тому що ми послуговувались їхніми офіційними інформаціями, і ми розуміли, що це, знаєте, вже така трошки приглажена, підчесана інформація. І ми почали, я їздив десь там ночами, знімав. Тодішній керівник прес-служби Сергій Шворніков дуже боляче це сприймав. Він, конкуренція. Ну, конкуренція, так. От, тобто, кримінальні такі пригоди людям подобались, ми відчували. Ну, так. У мене зараз ще навіть тоді віршик народився, нехай сховається Агата Крісті, коли кримінал дають провінційні місця. А пам'ятаєш, Сергій, Юра, ми десь колись ввечері відпочивали десь, і в нам дзвінок, в Кулика завжди була в машині камера, і нам дзвінок, аварія десь там на об'їзні, велика, і ми всі Я мовчу. Я хочу, і ми всі їхали, троє, і одна ознака, хто залишається. Хто залишається тут працювати? Бо багато людей приходять. Хтось собі бачить це якусь як романтику, хтось ще щось. І от коли збираються тут люди, які отак можуть залишити відпочинок, зірватися і поїхати на будь-яку зйомку. Будь-якому стані. Агентний, в будь-якому стані. І голова зображає, і насправді зйомка виходить якісна, професійна. То ці люди залишаються. Ти дуже правильно кажеш, в той час
ті, хто не мав цього телевізійного ентузіазму і не був готовий, так скажемо, безкорисливо це робити, він не затримав. Не затримав, не переживає. Ми зразу, навіть не треба казати людям дякую, вони самі відходять, бо це вони не переживають. Це основний критерій професії журналіста взагалі. Ну, правда. Поняття робочого дня. Це засада. Чи, так, це правда. Яке це може бути? Який робочий день? Субота, неділя, ніч. Купа подій треба висвітлювати. Абсолютно, треба, то йдуть, і ці люди залишаються. Щодо навчання, ми багато вчилися, але особливо цінний досвід отримали, коли ми мали можливість поїхати на стажування до Сполучених Штатів Америки. Юлія Миколаївна одна з тих небагатьох, хто залишилася, в принципі, з тим американським досвідом. Але справді, ну, це було, це і я. Ні, Сергій не поїхала, вона закачує в літаку, ми там вчилися тут. Це випадковість була, чому ви не поїхали, а насправді для мене великий аванс, чому я поїхала, і дякую. Бо мене зарубали як депутата. Справді, а для мене сказали, не можна. Депутатом. Як журналіст, але, так. Але ми номінували, тобто мав поїхати. А для мене журналіста-початківця це насправді був дуже великий аванс, який я досі відпрацьовую, ну правда. І дуже великий досвід. Що ми отримали, Юлія Миколаївна, справді? Це був справді прорив. 2002-2003 рік, а потім ми вже зініціювали з телекомпанією Харківською, НТА «Чорноморка». Це Сімферополь тоді і зустрілися в Харкові, і тоді спільно придумали з подачі, звичайно, американських колег зробити проект «Ніч виборів». До цього його не було. І ви пам'ятаєте, скільки років ми робили, що і по 12, по 16, по 10 годин прямого ефіру, включень цілу і так ніч, далі. Цілу ніч, впродовж ночі. Тобто так. Ми зараз, коли вибори робимо, такі речі підсумовуємо, але це саме тоді народилося. І коли ми були в Америці, то це зрив мозку був, розумієте? Бо коли вони спочатку сюди приїхали і повзали, і нам там світла професійного не було, щось прищепками дерев'яними, щоб не згоріло, прикріпляли фольгу, затінювали і так далі. І я думала, ой, які молодці, дивіться, які ноу-хаву. І коли ми приїжджаємо туди, а це величезна телекомпанія з апаратурою, з досвідом, розумієте? Я думаю, як я їм дякую. Вони тут повзали, робили, допомагали, і півслова не сказали. Розумієте, які ми порівняно з ними були примітивними. Але вразило тоді, що працюють 24 години на добу, бо ми так не працювали, що новини починалися в 5 ранку перші, до десь до половини 8, і вони були N разів на день і різні по формату. Одні ранку відповідали, другі там вечір, ночі і так далі. Яка це команда працює? Ми бачили, що все це наживо, в прямому ефірі, і включення з різних кінців світу, а для нас це де, розумієте? І коли у людей вертоліт свій, вертоліт, і ми на ньому літали для зйомок, розумієте? Коли радар для погоди свій, і вони, і ми так здавалося, що ми такі молодці, а вже не дуже й молодці. А в нас собаки гавкають. Кондиціонери немає. Коли ми приїхали і розказали інше, вони приїжджали, то це нас дуже зарядило. Мені здається, що ми тоді трошки ще... Юля, я згадав, американці, коли приїжджали до нас, і ними опікувалися, вони не тільки, можливо, не розуміли нашої бідності в технічному оснащенні, намагались зрозуміти, вони ще не розуміли нашого почуття гумору. Вони попросили, відвези мене десь, один там, значить, друг мій той американський, в якусь таку цікаву штуку. Я їх повіз на ринок секонд-хенд на 15 квітня. І вони подивились на розкладушках і джинси. І він питає, скільки коштують, там перекладач працює. Ну і той каже, там десь $2 виходить чи 3. Він одразу вже лізе купувати. Я йому кажу, стоп, Джон, ти не знаєш, скільки людей померло в цих джинсах. Вона йому перекладає дослівно, він не розуміє. Ну я йому не дав купити ці. Але попри те, перепрошую, що говорила, що оснащення нас, у нас було дуже бажання працювати і шукати щось, бути неординарним. Пригадай, Сергій, в 95-му році дізналися, що прилітає Білл Клінтон. Так. Ми, перша телевізійна станція регіональних, значить, пишемо листа в Міністерство закордонних справ. Я підписую, значить, бланк ТВ4 у Тараса попросили. А ну, прийде акредитацію. Яка акредитація? ТВ4, ну, провінційне містечко десь там для цього, для України. МЗС відповідь, ви акредитовані. І ми поїхали. Ми поїхали туди, до Біла з Клінтоном. З Кіндером. Боїнг, там маса вражень. Це ще досі баюся, пул номер один. І в мене є. Але про забезпечення вже тут матеріальне йдеться. Їхати треба до Києва, зустрічати Біла Клінтона. Тодішнє керівництво, не будемо називати прізвищ телекомпанії, каже, ну це, ребят, ваші проблеми, грошей немає. Спонсори треба шукати. Знайшли спонсори до кримінальних структур, звернулися, нам допомогли. Тоді віддалися. Скажіть, будь ласка, якби ви сьогодні працювали на телекомпанії ТВ4 у провінційних фістях, що б ви додали?
Олег Іванович, так коротко, бо ми завершуємо нашу зустріч. Наш марафон продовжується. Ну, я додав би більше власної інформації з місць, з регіонів. Щоб була. Дякую, Наталія. Я б нічого не додавала, мене все влаштовує. Періодично, ну я скажу чесно, що відтоді, як я пішла працювати на телебачення, це перше ТВ4, я перестала, в принципі, дивитися телебачення. Це буває. Так, але я передивляюся в інтернеті, дивлюся новини. Ну, я не знаю, просто щоб молодь, щоб розвивали, щось своє вносили. Дякую. Все класно. Оленка. Ну, до провінційних вістей, як завжди, за 25 років і в найближчі 25 років чи 150 треба буде додавати тільки одне. Розумних, молодих тих, які будуть хотіти, які будуть прагнути, які будуть не рахуватися з часом, з вихідним, з усім, які будуть робити провінційні вісті. От це завжди, це найперший критерій. Будуть люди, які будуть жити цим. Будуть провінційні вісті такі, що... Хай столичні. Я, чесно кажучи, коли я дивлюсь репортажі, дивлюсь різні програми, в тому числі інформаційно-провінційні вісті, нинішні вже, і дивлюсь на цих молодих, класних, креативних, вони щось видумують, я би, чесно кажучи, просто не заважав. Отак поклав би руку Юрію Кулаку на плече і сказав би, може, і нам треба чомусь повчитися вже тепер. Так що ти хотів щось про Світлану наконечно сказати. Ми, до речі, знімали вільний мікрофон, і обов'язково він буде в ефірі. Проливний дощ, так. Ви розумієте, і вона підходить брати у нас інтерв'ю. Я думаю, бідна дівчина, вона її краплі дощу на носі, на щоках, і вона працює самовіддано. Ну, це мені дуже сподобалося. До речі, в неї теж сьогодні день народження. Зараз і я вже стрички. Зараз іду там, поляна вже накрита. Ага. Я би просто не заважав. Так, я би сказав. Дякую. Все добре. Знаєте, я завжди є любителем там експериментів, досліджень і досі, так. Да. Ми з Юрою дуже часто радимося, бо якщо ми знаємо, що це такий прорив, такий, знаєте, в нього таке нестандартне мислення. Ми тільки, Юра, як це має бути? Ми радимося. А починав кур'єром. Так, починав кур'єром. Всі ми починали. Я би, що би хотів побажати, можете, ви візьмете, да, один з таких, ну це не прорив, да, а от зробити тиждень корифею на ТВ4. О, класно. Знаєте, наприклад, ми приходимо там з Сергієм Сінкевичем і кажемо, окей, Серьо, я сьогодні з Лесією йду на зйомки, а ти сьогодні там з Лесією на зйомки. Можна я з Лесією піду? З якою? Ну, що ти мовила? Леся, оператор ззаді тебе, вона... А коли сідає в кадр, треба чомусь щось міняти? Ми собі можемо домовитись. Знаєте, і оце таке поєднання, знаєте, така синергія, от, старшого покоління молодшого. Да, я розумію, що нам треба чогось вчитись в них. Час йде вперед, звичайно. Час йде. Вони щось нас навчать, ми щось передамо. От, частинку того корифеїзму, да, їм передати. От, от таким чином. Я думаю, що це було корисно всім. А мої енергії всяко. Після цієї промови я буду називати тебе виключно Юрій Михайлович. Ми його давно так називаємо. Юрій Миколаївна. Хочу сказати, що, дивіться, здається, щось додаємо. 25 років провінційним вістям, а девізу, слогану не було. Розумієте? І от зараз до 25-ї річниці, здається, вже все було. Але придумали, порадилися, що тут події стають новинами. Бо подій багато. Новинами стають не всі. Не всі стають новинами, розумієте? І правильно визначитися, що вона буде потрібною, цікавою новиною для, ну, для нашого регіону, для нашого краю. Це також важливо. Я от підтримую колег, я дуже тішуся, що є молодь. Дуже, дуже класна, дуже прогресивна. І вони вже на крок вперед. І правильно їм не заважати. Вони знають, як рухатися в інтернет. Вони зараз навчаються, от приїдуть з Києва. Розумієте, вони нас ще повчать. І ми з понеділка, закінчиться 25 років, і ми сідаємо в половині 10-ї на нараду всі спільно і будемо говорити, а якими будуть провінційні вісті після 25-ї річниці. А я пропоную слоган для сьогоднішнього круглого стола. Тут спогади стають майбутнім. Я вам всім дякую. Нагадую, що ви наші, двері відчинені для проєктів, для ідей, просто щоб прийти випити каву. Дякую нашим глядачам, залишайтесь з нами, а я передаю слово Мар'яні Судовій. Дякую, Наталя. Наш випуск продовжується. Вітаю наших глядачів. Життя служби новин не обходиться без співпраці із іншими службами. У цьому нам допомагають люди, які налагоджують діалог їх відомств із пресою, сприяють у тому, аби журналісти отримали інформацію, яка їх цікавить, якомога швидше, доступніше та якісніше. Як діє така співпраця, ми спробуємо зараз трішки розповісти. Зі мною у студії зараз Юрій Кульпа, пресофіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади оперативного командування «Захід». Вітаю вас, Юра. Вітаю вас також. А також Андрій Мейськів, заступник військового комісара Тернопільського обласного військового комісаріату по роботі з особовим складом. Вітаю вас. Доброго дня.
Колеги, Збройні сили України почали активно відроджуватись, як це не прикро констатувати, із початком військової агресії на Сході. І тоді ж почала відновлюватись Тернопільська бригада. Чи одразу у неї, зокрема, з'явилася прес-служба, як починала взаємодіяти з журналістами? Чи, можливо, були якісь моменти співпраці і до того? Як взаємодіє зараз? Військова частина, от відомо, що ми нещодавно відзначили третю річницю, сформовано було в 2014 році, і в умовах агресії потрібно було швидко сформувати, найперше, це загони боєздатні, ну і, звичайно, що навчені, адже артилеристи, щоб стати артилеристом, це необхідно пройти якусь підготовку спеціальну і вибути для виконання завдань в зону проведення АТО. Тоді ще ніхто не розглядав про відповідь російському агресору у ЗМІ, але з часом зіткнулися з тією проблемою, що факти, які мали місце в ЗМІ, потрібно було десь спростовувати, давати на них відповідь. Ну, а люди, які не є підготовлені або не мають відповідної освіти чи навичок, звичайно, що не можуть оперативно діяти і надавати в ЗМІ засоби масової інформації реакцію, відповідне реагування, а також матеріали, які би були достовірними, правдивими, ну і, звичайно, що протидіяли би ті ворожі пропаганді. Мабуть, десь в 2015 році почали формуватися прес-служби в Збройних силах України. Це є відповідна ланка, яка замикається на Міністерстві оборони України, далі Генеральний штаб, далі там оперативні командування. Схід, захід, північ, південь, ну і потім до військової частини. Тоді так. Розпочали працювати, так? Тоді почали набирати з числа відповідних кандидатів прес-офіцерів військової частини. Якщо далі десь більш потужніша організація, то там вже створювали прес-служби. По сьогоднішній день нашою прес-службою, чи точніше нашою діяльністю, яка є злагоджена, повторюю, по щаблях вище, ми налагодили взаємодію з усіма засобами масової інформації, як цивільними, так і військовими. Ведемо моніторинг соціальних мереж, в яких відслідковуємо неправдиві критичні повідомлення. Мета нашої діяльності – оперативно і вчасно реагувати і надавати достовірну інформацію, таку, яка би відповідала дійсності. Тому що ми знаємо, що ціна інформації, вона в сьогоднішній час дає комунікації всі, інтернет дуже швидко розлітається, і коли вчасно не дати правдиву відповідь, то звичайно, що місце цієї інформації, місце ніші поданої інформації займе оцей негатив. Андрію, вибачте, я вас доведеться перебити. Андрію, кілька слів про те, як працює військкомат із пресою. Хто до кого звертається? Ви до них чи вони до вас? Ну, значить, більше, звичайно, звертаємося ми, тому що ми проводимо зараз широку рекламу військової служби за контрактом, рекламу служби за призовом, як призовників, так і офіцерів запасу за призовом. От. Але і прес-служби, ніж не прес-служби, а засоби масової інформації до нас звертаються часто, тому що знають, що у нас є періодично проводиться і призов, і мобілізації ми проводили. От, проводимо якісь свої заходи. І, звичайно, що я рахую, що якщо взяти кількість звернень, це приблизно буде 50 на 50, скажімо так. От, що, ну, стараємося якийсь, скажімо так, позитив викладати, позитивний імідж наш Збройних сил, тому що не все в нас так погано, як часом здається з інтернету, на жаль. Я думаю, що варто би поговорити про щось таке внутрішнє. От, наприклад, мене цікавить, часом приходиш там на прес-конференцію до військового, і він починає говорити там складними термінами, витягами з законів. Чи ви їх якось готуєте до того, щоб вони говорили журналістами простими словами, простими речами, щоб журналісти потім передали це відповідно також? Ну, як просто будь-яка конференція чи захід, я вважаю, що до нього треба підготуватися. Ну, а якщо навіть людина йде військова без підготовки, то ті терміни вже в ній закладені, тому що вона щоденно працює над документацією і хоче, не хоче, вже ці терміни десь складаються в голові. Як будь-який спеціаліст, лікар говорить своїми термінами, журналіст десь сленги або, наприклад, якісь тези викладає по своїй майстерності, також і військові, вони десь мають термінологію саме по цих от словах, словосполученнях, реченнях загалом. Ну, якщо бачите, специфіка частини трошки інша, специфіка військового комісаріату, ми більш працюємо з людьми, скажімо так, тому в нас, в принципі, термінологія у нас більш простіша.
От, і більш ми доступніше говоримо своїми словами, по-перше. Ну і в нас таких термінів надзвичайних немає, там немає ні назві виробів, таких як в них назви зброї якоїсь. От, тому в нас проходить більш простіше. Ми готуємося тільки, скажімо так, готуємо якісь числові показники, можливо, можемо уточнити. Можемо уточнити, наприклад, що за чим викладати, таке. А так, щоб спеціально готуватися по термінології, по всьому рішенню, ні, ми не готуємо такого. Чи можете пригадати якісь цікаві випадки в своїй діяльності, в взаємодії з пресою? Можу я пригадати, якраз саме пов'язаний з вашим каналом. Десь приблизно років 5-6 назад нас запросили мене і колишнього командира 11-ї окремої артилерійської бригади, полковника, ну, тепер же генерал-майора Корнійчука Сергія Петровича, на прямий ефір, який проводився в вашій старій студії в селі Кутківці. От. І десь приблизно це було так з години з 20-ї до 21-ї прямий ефір був, була передача, я не хочу обманювати, яка, не пам'ятаю. І ми прийшли трошки раніше, дівчата зазвичай поставили нам чай, властили нас чаєм, і коли пили чай, покажемо дівчата, ну от не дай Бог десь пропало світло, що буде? Не переживайте, у нас є всі резервні засоби, маються підпитки. От. І раптом проходить 25 хвилин прямого ефіру, якраз Наталя Стецюк вела ефір, і пропадає світло. Світла не було хвилин 10. От, і так ми в колесі в темноті сиділи, звичайно, сміялися, каже, що до цих пір, каже, поки не прийшли військові, каже, таких зривів не було. Ну і далі світло появився струм, і далі продовжилася передача. Юра, чи важко співпрацювати з тернопільськими ЗМІ? Коротенько. Я вважаю, що ні, тому що справа доволі знайома. Раніше я це робив в цивільному житті, ще пригадую себе в молодості, практикував навички на радіостанції Радіо Тон 103.5 FM. Це було і обласне державне радіо. Практично десь вже якась уява по співпраці з ЗМІ з органами місцевого самоврядування, з громадськими організаціями, вона напрацьована була. Звичайно, що час робить своє, люди змінюються в силу життєвих обставин, де зміняють місце проживання, але специфіка і комунікації, вони залишаються. Тобто зв'язки з громадськістю, вони як такі, мабуть, основа покладена в них і раз на все життя даються. Ну, хочеться побажати, перш за все, це вчасних і гарних, звичайно, новин. От, щоб поменше було на новин поганих, щоб викладалися вони дійсно професіоналами такі, які у вас працюють. Дуже приємно дивитися на і провінційні вісті слухати, тому що дуже багато цікавої інформації. Творчих успіхів і як? Юра, продовжіть. Продовжуй. В кожного є свій шлях. Девіз, цей каже, ні шляху, ні цвяху, ні жезлу, цей каже, ні вогню, лише там, щоб як, ну, скажімо так, в пожежників своє, там, в автомобілістів своє, ну, а в нас військові своє. Звичайно, що мир. І цей мир, нехай він буде назавжди в нас всі, щоб всі поверталися додому, щоб матері дочекали синів, дружини чоловіків, діти батьків. Але не забуваємо, що мир цей повинен ми робити всі разом. І кожен своїм інтелектом, чи пером, чи комп'ютером, кожен зброєю в руках разом об'єднались в одні міцні Збройні Сили України для того, щоб наші діти, дружини, матері могли спокійно себе відчувати в захищеній країні. І ми могли дивитися лише тільки мирні новини, культурологічні заходи, спостерігати за ними, ну і приходити до вас в студію, або ви до нас лише на чай, каву і хороше спілкування. Дуже дякую за розмову, дякую за співпрацю. Дякую. Вам дякую. Також. Ефір продовжується. Після короткої реклами про головні події тижня розповість Максим Мукомела. Продовжуємо випуск. Нове покоління провінційних вістей надалі працює, аби важливі події стали цікавими новинами для вас. У наступному блоці – найважливіша інформація тижня, яку підготували мої колеги.
3 листопада Збройні сили України відзначають День ракетних військ та артилерії. Бійців, які служать у Тернопільській окремій артилерійській бригаді, їздили вітати на передову. Там, у зоні антитерористичної операції, артилеристи з Тернополя продовжують обороняти схід України та щомиті готові відреагувати потужним ударом на агресію ворогів. Наша знімальна група повертається із зони АТО. Сюжет про тернопільських героїв-артилеристів та як вони відзначали День ракетних військ та артилерії на передовій, чекайте у наступних випусках провінційних вістей. Війна на Сході підриває психічний стан та фізичне здоров'я її учасників. Повертаючись додому, вони здебільшого потребують відновлення сил та лікування. З цією метою на Тернопільщині почали відкривати реабілітаційні центри для бійців АТО, які будуть спеціалізуватись виключно на захворюваннях, з якими найчастіше стикаються учасники антитерористичної операції. Ми стикнулися з такою проблемою, що переважно всі учасники АТО, які прийшли, вони там мають проблеми з хребтом, з рухомим апаратом. Ну, це сказується носіння бронежилетів, касок і всього оснащення на собі. І коли приходиш на гражданку, так по собі суджу, розказую, що дуже тяжко реабілітуватися і дуже тяжко хребту відійти, бо тут раптово нагрузки знімаються на спину і вона сама по собі не витримує того. Реабілітаційний центр для учасників АТО вже до Нового року мають відкрити у селі Максимівка Збаразького району на базі районної комунальної дільничої лікарні. Спочатку тут з'явиться фізіотерапевтичне відділення. Для цього готове майже все, каже головний лікар Максимівської лікарні Володимир Мельник. Серед іншого у реабілітаційному центрі має бути сольова кімната та басейн. Сильний вітер не давав тернополянам спокійно спати. У ніч на 30 жовтня у нашому краї негода повалила дерева. Ще з 11-ї вечора на лінії ДСНС почали надходити перші виклики від місцевих жителів. Впродовж ночі рятувальники 5 разів виїжджали для розчищення проїжджих частин доріг від повалених гілок. Такі виїзди були в селі Ступки Тернопільського району, а також в Теребовлянському районі та Бережанському районі. Від сильного вітру 68 населених пунктів на Тернопіллі залишилися без світла. Одна з найбільших проблем Тернополя – низька енергоефективність житлових будівель. Найперше це стосується будинків часів радянської забудови. Їх майже 90% від усіх. Тож для містян найбільш витратною комунальною послугою залишається теплопостачання. У Тернополі з 2015 року діє програма енергоефективності, енергозбереження та термомодернізації будівель житлового фонду на умовах співфінансування. Це означає, що утеплюючи свої домівки, мешканці покривають 30%, а міський бюджет 70% від суми витрат. Часто тернополяни обирають утеплення стін пінопластом або мінватою. Хоча фахівці радять передусім людям, які живуть в будинках із централізованим теплопостачанням, розпочати модернізацію свого будинку зі встановлення індивідуального теплового пункту. Мешканці таких осель у минулому опалювальному сезоні заплатили за тепло чи не вдвічі менше. На сьогоднішній день наші теплові мережі в рамках трьох фактично інвестиційних проєктів планують охопити весь житловий фонд, тобто 750 будинків в місті Тернополі за грантові та кредитні кошти будуть ці індивідуальні теплові пункти вже встановлені. Вибори до Зборівської, Хоростківської, Лановецької, міських об'єднаних територіальних громад та Саранчуківської сільської відбулися. Про порушення в процесі голосування та підрахунку голосів розповіли представники громадської мережі «Опора». Зберігається тенденція толерування членами дільничних виборчих комісій такого явища, як незаконна видача виборчих бюлетенів особами. Так наші спостерігачі повідомляли про декілька таких випадків. В переважній більшості на зауваження спостерігачів члени дільничної виборчої комісії відповідно реагували та не давали бюлетенів особам, які не пред'являли паспорта. Проте має місце і випадок, коли член виборчої комісії не реагувала на зауваження спостерігача і видавала виборчі бюлетні без пред'явлення паспорта. За фактом порушення спостерігачі опори написали заяву у поліцію. Також були виявлені факти порушення процедури транспорту
комплектування і передачі виборчої документації з дільничої до територіальної виборчої комісії, а саме перевезення у незапечатаному вигляді протоколів про підрахунок голосів. Зокрема, такий факт порушення виявили у Зборівській об'єднаній територіальній громаді. Мешканка Тернопільщини організувала в обласному центрі бізнес надання сексуальних послуг. До вказаної групи входило 7 осіб. Це 2 особи жіночої статі, які працювали як адміністратори. Один чоловік, його роль була в тому, що він розвозив повій до клієнтів, а також встановлено 4 повії. Значить, це 2 Запорізької області і 2 з Дніпропетровської області віком до 30 років. Дівчат, які працювали за викликом, бізнесменша знайшла через інтернет. Працювали повії вахтовим методом. Жінки чергувалися по парах. 2 тижні в місяць працювали одні, а наступних 2 неділі – інші. Кожні 2 неділі я їздила в Тернопіль з Дніпра. Я там живу. Я знайшла об'явлення в інтернеті о роботі. Созвонилась з жінкою, вона мені пообіцяла хороший заробіток. Із 1 листопада у Тернополі мав здорожчати проїзд у громадському транспорті. Людям, які не виготовили соціальні картки тернополянина, довелось би платити на гривню дорожче. Та в міському управлінні транспорту і зв'язку вирішили нововведення дещо відкласти. Адже чимало містян електронний квиток ще не виготовили або не отримали його від операторів електронних систем. Станом на сьогоднішній день тільки разом з учнями, студентами, пільговиками і нашими мешканцями подали заявки 45261 особа. Якщо взяти в середньому, що в місті Тернополі разом з студентами це десь приблизно коло 230-240 пасажирів, 240 тисяч пасажирів, то це є десь 1/3 від потреби. 70% маршруток міста вже технічно обладнані та готові працювати з електронним квитком. Незабаром свою готовність підтвердять усі. Рішення про впровадження диференційованого тарифу у громадському транспорті Тернополя планують прийняти на виконкомі міськради у середині листопада. Новий центр оперативно-диспетчерської служби екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Тернопільської обласної ради створили на базі центру 10-річної давності. Проект, який працює в декількох областях України, це створення диспетчерської служби єдиної на території області. Проект прийшов як відбірковий проект по фонду регіонального розвитку. Сума проекту 7,6 мільйона гривень. Диспетчерський центр. Це є серверна, це є станція, через яку ми можемо приймати виклики, відповідно передавати виклики. Диспетчери є по прийому викликів і прийому і диспетчера напрямку. Тобто диспетчер по прийому приймає виклики, значить передаються виклики автоматично до диспетчеру напрямку. І відповідно диспетчер напрямку вже веде бригаду, тобто передає відповідно бригаді. Якість та оперативність роботи покращиться, розповідає директор центру. На обробку виклику йде 40 секунд. На смартфоні лікар бригади отримує сповіщення. Тоді на спеціальному моніторі з'являється позначка червоним кольором, що медик уже прямує на виклик. Відповідно, це набагато спрощує пошук спеціалістів. Коли ви дзвоните на 103, це є перший голос, що ви чуєте по телефоні. Це є найважливіша частина цілого ланцюга екстреної медичної допомоги. Бо як ця людина не піднесе телефон, не візьме правильну інформацію і не передасть цю інформацію на бригаду швидкої допомоги, то не приїде швидка допомога. Я хочу подякувати Тернопільській області, що відважилися тим, щоб створити зовсім нову систему українську, яка є базована тут. Вона є найкраща з тих, які зараз є в Україні.
Увечері 1 листопада очевидці повідомили працівників рятувальної служби про пожежу. На вулиці Гайовій, що у Тернополі, горіли складські приміщення. І на допомогу виїхав черговий караул у складі 4 людей. Прибувши на місце події, рятувальники побачили охоплену вогнем будівлю. Площа пожежі на момент прибуття становила 240 квадратних метрів. Поруч із палаючим складом не було джерел водопостачання. Тому, щоб подати воду до місця події, довелося прокласти магістральні рукавні лінії від гідранту, що знаходиться за 300 метрів від об'єкту. Було вирішено залучити друге відділення першої та чергову зміну третьої пожежорятувальних частин. Всього для ліквідації даної події залучалося 7 одиниць техніки та 22 чоловіка особового складу. Одну з важливих історичних подій відзначили у Тернополі пішою ходою. Саме у цей день, 99 років тому, було проголошено українське державне утворення під назвою Західноукраїнська Народна Республіка. Ця подія ще носить назву «Листопадовий чин». Мужні українські герої вчинили військовий переворот, аби створити свою незалежну державу. Ця подія увійшла в історію як героїчна сторінка у боротьбі українського народу за незалежність та вільний демократичний розвиток. А зараз слово передаю Мар'яні Судовій, яка у сусідній студії спілкується з людьми, котрі допомагають нам робити новини не лише цікавими, але й правдивими. Біля мене зараз люди, з якими ми працюємо чи не щоденно. Це Сергій Крета, начальник відділу комунікації Головного управління Нацполіції в Тернопільській області. Вітаю вас. Доброго здоров'я. І Ірина Крупа, прес-офіцер управління Державної служби із надзвичайних ситуацій України в області. Вітаю. Вітаю. Сергію, ваші матеріали тернополяни бачать у нашому ефірі чи не щоденно. Як ви їх готуєте, хто готує, знімає, начитує? Так, звичайно, ми з вами практично, нас вже не відрізняється, що відділ комунікації підготував, що ТВ4, це все кажуть, що це все ТВ4, але ми ніколи до цього не ображаємося, ми такі раді, тому що ми з вами практично, як я вже казав, як одна сім'я, коли ми святкували будь-яку вашу річницю, тому що дійсно вже більше 20 років ми тісно співпрацюємо з ТВ4 кожного дня, як ви сказали, я спеціально йдучи сюди порахував. За минулий рік ми вам дали на вашому каналі прийшло 243 відеосюжети, які ми підготували. Це, я думаю, дуже багато. Крім того, 26 програм слід, які також виходять на вашому каналі, інформаційно-аналітичні. Це є, я також ще раз підтверджую, дуже багато, дуже корисної інформації про роботу поліції. Саме головне, я думаю, що це є застереження, які ми даємо людям, стараємося десь вберегти людей від тих чи інших злочинів, зокрема, від шахраїв різного роду, від того, якби люди не попадалися на їхні різні пропозиції. Також, звичайно, інформація, яка стосується криміналу, людям це завжди цікаво, було, є, мабуть, і буде. Готуємо ми це все практично в своїй невеличкій маленькій студії. У нас працює 8 людей у відділі, ми готуємо газету свою, досьє 102, готуємо програму «Слід», і також готуємо інформаційні сюжети. Це є основна наша робота, також публікації на інтернет-виданнях. У нас є свої 2 сайти. От, щодо співпраці з ТВ4, хочу сказати, що це дійсно найдовша така любов, якщо її назвати, дійсно любов, тому що без вас би не було цих сюжетів, ми б їх виготовили і ми б їх не мали де показати, вони б до людей не доходили. Без вас ми б цього не навчилися, тому що десь перші уроки ми брали вас, тобто вчилися у ваших журналістів, які працювали ще більше 20 років тому на ТВ4, вчилися, як це робити, вивчали навіть деякі ази техніки, яких в нас не було, дивилися, що купили на ТВ4, яку камеру, потім купляли собі таку камеру, наче вона добра, ця камера якісно відповідає певним стандартам. От, і тому це все йшло якось разом. Ми себе навіть не відділяємо, кажу ще раз, від вас, якось здається, що ми в вашому колективі. Тому ще раз вас вітаємо з вашим святом. Дякую. Дай Бог, щоб все так довго-довго ми працювали, приносили людям користь. Дякуємо. У вас теж цілий відділ є? Так, звичайно. У нас працює в прес-службі 5 чоловік, 4 атестованих і 1 людина вільнонаймана. І працюємо в цілодобовому режимі, так як і рятувальники. Так як в нас працює караул, одну добу працює 3 доби вдома відпочиває, так само і працівник прес-служби
служби, заступає на цілодобове чергування, правда, вночі перебуває вдома, але по першому виклику ми виїжджаємо на надзвичайні події і ситуації для того, щоб відзняти, відфотографувати подію і показати через ваш канал та інші засоби масової інформації нашим глядачам. Адже дуже важливо для них не тільки почути і побачити, що сталося, а почути застереження, як поводитись так, щоб цього не сталося. Як відбувається така, скажімо, співпраця? Журналіст дзвонить до прес-служби, кладе слухавку. Що далі відбувається? Далі відбувається все дуже просто. Нам дають конкретні завдання. Тобто, наприклад, ТВ4 сьогодні цікавить якась аварія, яка сталася напередодні, а інший канал цікавий, наприклад, там вбивство, чи як розслідується справа по економічній будь-якій злочинності. Тобто ми домовляємося, що, наприклад, з цього приводу коментар дасть чи слідчий, чи безпосередньо керівник національної поліції, в залежності від ваги цього питання. Тобто досить часто ми збираємо брифінги, різні прес-конференції з тих чи інших питань, журналісти приходять до нас, завжди є така співпраця, якби ніхто ніколи журналістів не жалівся, що на відсутність будь-якої інформації, ну, це вже випадку якоїсь там таємниці слідства, бо практично, що не ми розслідуємо цю кримінальну справу, скажімо, із Служби безпеки України чи прокуратура, тоді, відповідно, вони надають ці коментарі. А так завжди стараємося надати йти журналістам на зустріч, надавати будь-яку інформацію, аби це найшвидше, якнайшвидше дійшло до людей, щоб вони знали, що відбувається в нашій області. Аналогічною у нас. Ми не можемо бути компетентні абсолютно в всіх напрямках діяльності нашого управління, але ми завжди відшукуємо експертів, хто на дане питання найкраще дасть відповідь. Чи це є питання сфери цивільного захисту, чи сфери служби, чи державного пожежного нагляду. Тоді, відбивши результати всіх відповідей, ми надаємо журналістам інформацію або в письмовому вигляді, або це коментар, записаний на відеоносій, і тоді можуть його використовувати всі, кому це цікаво і потрібно. Також намагаємося це зробити в найшвидші терміни, тому що інформація, якщо вона свіжа, вона актуальна, вона тоді потрібна. А буває таке, що відмовляються працівники управління коментувати, кажуть, ой, не хочу, я погано виглядаю там. Буває? Звичайно, що буває, тому що всі ми люди і кожен там почувається по-різному в певний день. І працівників є багато, ми завжди маємо їх ким замінити, але якщо відмовляються і дійсно бувають такі гарячі часи, що люди в відрядженнях, люди на виконанні завдань різноманітних, тоді працівники прес-служби повинні брати удар на себе і, звичайно, закривати ті всі тили. Чи можете пригадати якісь цікаві випадки, можливо, курйозні, смішні, або навпаки у своїй роботі? У нас дуже багато випадків курйозних було. Власне, розкажу, стосується журналістів. Це вже, мабуть, років 8-10 тому було. Значить, ми дуже часто беремо журналістів в різні рейди, особливо це вечірні рейди, коли стосується десь патрулювання міста, журналістам цікаво, чим живе нічне місто, як себе поводять хулігани вночі, наркомани, там інші злочинці. І, значить, був такий випадок, ми вже поверталися з одного нічного рейду, не скажу, з якого каналу журналісти були, але факт тому, що передали, що, значить, група невідомих людей там, значить, розбили вікно в квартирі на першому поверсі і як ніби проникли туди і, мабуть, скоють крадіжку. Значить, ми були близько від того місця, під'їхали, і якраз в момент, коли ці люди, злодії, це були злодії, вискакували з цього вікна, їх працівники поліції затримали, один втік, двох затримали. Значить, ну і почали спілкуватися з ними, журналісти почали їх знімати, там питати, що ви тут робите. Вони, звичайно, казали, що ми випадково попали в цю квартиру, ми перепутали, що це наша квартира. Правда, в них виявили і крадені речі в кишенях, це було і золото, і інші речі, і гроші. От, а крім того, в них були наркотики всіх. Значить, зрозуміло було, що люди вживають наркотики, і поспілкувавшись кілька хвилин, журналіст почала їм співчувати. Тобто вони хворі люди, і почали нас просити, щоб ми їх відпустили. Тобто десь це матеріал був такий курйозний. Ми не можемо відпустити, вони скоїли крадіжку, вони скоїли злочин. Тим більше треба з'ясувати, що це за наркотики, де вони його взяли, кому, можливо, вони продають його. Це вже є покарання відповідне за це. Тобто ми хвилин 15 переконували журналіста, що їх не можемо відпустити. І це тривало досить довго. Більше вона в рейди з того часу не їздить. Нас також бували дуже часто цікаві випадки, тому що управління з надзвичайних ситуацій. Кожен журналіст, коли не знає, куди дзвонити і де взяти інформацію,
дзвонить до нас. І пояснюю, ну ви ж надзвичайна ситуація. Тут надзвичайна ситуація, ви мусите це коментувати. І от, певно, рік тому телефонували багато журналістів з усіх видань і вимагали коментар на тему, що це смердить в Тернополі в центрі. Я пояснюю, в нас не ставилося ні витік газу, ні ніякої надзвичайної події, ні ситуації. У нас нема жодного виїзду підрозділу. Все спокійно. Ну, в центрі щось смердить. Ну, я не знаю, що смердить. Мені на Східному не смердить. Одним словом, були страшенні атаки журналістів з вимогами коментаря. І ми прийняли таке рішення. Залучили інспекторський склад до патрулювання. Вони вийшли в центр міста і ходили, шукали, що смердить. Коло ЖД вокзалу, коло різних об'єктів. І після того, як обстежили весь центр, я могла з відповідальністю сказати, що після того, як працівники обстежили, ми не виявили джерела негативного запаху. Але це тривало впродовж декількох годин, атаки були такі серйозні. Чому це смердить? От іще один випадок, це вже не з нашої області, а сусідньої, але я хочу його розказати, тому що він доводить, чому саме на місцях надзвичайних подій і ситуацій повинні працювати прес-служби, а не цивільні журналісти. Колись в 2007 році сталася аварія в Ожидові на Львівщині, перевернулись цистерни з жовтим фосфором, і ця подія, пам'ятаєте, вона привернула увагу фактично усіх представників засобів масової інформації, і вони всі вирішили самі взяти собі, відібрати коментарі, відеозйомки провести, і всі поїхали на місце події. Звичайно, такого робити не можна, тому що на безпека журналіста понад усе, але ніхто на це не зважав, їм важливий був матеріал, і одна знімальна група, відзнявши вже те, що вони хотіли, поверталися назад і побачили дим з багажника свого автомобіля. Відкрили багажник, там згоріли їм вся техніка. А справа ось в чому. Жовтий фосфор – це така речовина, яка загоряється від контакту з повітрям. І коли вони працювали на місці події, сумки просто заваляли тією речовиною. Вона якимось чином попала на ті сумки. В багажнику, сконтактувавши з повітрям, відповідно відбулася реакція, і це все загорілося. Це добре, що не постраждав ніхто з людей, тільки техніка, але це яскраво доводить те, що професіонали повинні працювати на місцях надзвичайних подій і ситуацій. І вам дуже дякую за цікаву розмову, дякую за співпрацю. Вам дякую. До зустрічі. Вам дякую за те, що запросили. Дякую. Слово передаю моїй колезі Наталі Стецюк. Ми повертаємося у нашу студію, і вже зараз за цим столом сидять мої сьогоднішні колеги, ті, хто творять провінційні вісті, щоденний випуск новин. Мар'яна і Максим працюють у інших студіях, а сьогодні ті, хто поза кадром. Леся Маньковська, наш редактор, вона ж і ведучий випуску новин, багаторічний журналіст. Скільки, Леся, ти працюєш? 13 років. Уже 13 років. Сьогодні Леся, за нею закінчується декретна відпустка із другою дитиною, синочком, так, і вже скоро повернеться до нас. Ще нагадаю, що у нас в декретній відпустці є молодша сестра Русланка, і ще є Марічка Пачковська. Марічка теж найшвидше повернеться до нас. Тобто це люди, які в сьогоднішній команді, вони з нами, і ми з ними постійно на зв'язку. Леся Маньковська, далі Світланка Наконечна. До речі, Світланки теж сьогодні день народження. Вітаємо, таких багато на сьогодні. І на потрійне свято стало так. Леся до нас прийшла із своєю сестричкою-близнючкою Лесею. Сьогодні Леся, Світланка прийшла із своєю сестричкою Лесею. Леся сьогодні у Києві. В неї, до речі, медовий місяць. Вітаємо теж Лесю із її день народження. Світланка, скільки років? Теж рівно сьогодні. Сьогодні в тебе річниця, коли ти прийшла до нас. Третій рік сьогодні працює. Сьогодні свій день народження, справді, ми прийшли. Третій рік. Вітаємо, Світланка. Нова команда, молода команда до нас доєдналася. Тетяна Скиба, Таня Скиба, вітаємо тебе. Вітаємо вас. Далі ще у нас є Анастасія Солтисяк. Настя, вітаємо тебе. Настя вітаємо, до нас приїхала із Чернівців. Тут знайшла собі свого коханого і так приєдналася із цієї команди професійної чернівецької до нашої команди. Вітаємо тебе. До нас доєдналася Христинка, її теж пізнають в Тернополі, вона веде деякі заходи. Вітаємо тебе, Христинка, теж в нашій команді, Христина Коваль. Юля Содомир, наш провідний журналіст, сьогодні одна із найсильніших журналістів, досвідченіших журналістів, тих, хто щодня готує найсерйозніші матеріали. Юлія Домер повернулася теж декретної відпустки. Вітаємо тебе. Рік тому, так? Тож, оці молоді дівчата, цей молодий запал, в яких я набираюся енергії, бо вони такого віку, як мої діти. Набираюся в них енергії, можливо, вони беруть
беруть в мене мій досвід. От так і працюємо. Тому хочу усіх запитати, щоб ви розказали, розповіли глядачам, де ми беремо інформацію, які події стають новинами, де беремо, де черпаємо, чим особливе формування новин регіональних. Леся. Основну частину інформації для новин, які стають подій, які стають новинами, беремо з соцмереж. Так було раніше, і так і зараз. Ну, правда, згадаю з першого досвіду, коли не було інтернету. Ти ще ти застала, то ми я сиділа в бібліотеці і готувалася до новин. А зараз соцмережі. На вулиці люди запитують, пізнають, запитують, та телефонують. Дуже добре знають наш номер телефону 43-35-24. Багато людей знають навіть наші особисті номери телефонів. Так. Дуже дякуємо, бо так реагують. Знаєте, ми як сім'я. От можуть відреагувати, помилку виправити, якщо там раптом проскочила. Можуть розповісти про те, що їм сподобалася зачіска, чи сподобався одяг, де ми взяли. Це так приємно, але бо так відчуваєш якусь таку причетність, що ми єдине ціле. Це все означає, що нас дивляться, нам довіряють і не хочуть пробачати навіть маленькі помилки. Абсолютно. І ми зобов'язаними почуваємося, правда? Звичайно. Юля, розкажи, де ще беремо інформацію, ще де шукаємо? Ну, насправді, найчастіше це, коли до нас дзвонять і от з дуже різних служб. Наприклад, дуже часто нам телефонують лікарі, коли треба повідомити про якусь там, якийсь спалах інфекції якоїсь. Дзвонять з міської ради, коли хочуть поділитися теж якоюсь важливою інформацією. Дзвонять з поліції, дзвонять з управління надзвичайних ситуацій. Ну, з різних структур, які тільки можна. Люди знають просто, що нам довіряють, і ми можемо це все висвітлити в такому світлі, яке буде от цікаве глядачам, і вони хочуть ділитися цією інформацією. Я знаю, Юля от недавно зробила сюжет про те, що кір, спалах кору, і потім Юлі не замовкав телефон, розкажи. Так, тоді медики і епідеміологи звернулися до нас, сказали, що потрібно повідомити людям про небезпеку, що це небезпечне захворювання, воно дуже складне своїми ускладненнями, і потрібно дітям провести вакцинацію. А хто не буде мати цієї вакцини, не буде щеплений, то не будуть допускати до навчання і в школах, і в дитсадки також. Потім, правда, все змінилося, вони допускали все-таки дітей нещеплених, але тоді дуже був великий резонанс, люди дуже хвилювалися, мамочки, які не хотіли робити вакцини, тому що вони, можливо, боялися, бо всякі різні випадки були. Ставили всі питання. Юлі так, вони телефонували до мене, вони навіть зустрічали, хто мене знає, на майданчику, коли я з дитиною гуляла, вони запитували, як. Ну, я почувала себе експертом, але насправді я радити не можу, тому що наша основна мета – донести до людей інформацію. А далі вони мають зробити свій вибір і проаналізувати ситуацію, і ну, мати свою думку. Це звичайно, тому, але це приємно. Ми на себе не беремо таких. Я хотіла ще доповнити на рахунок пошуку новин. Часто мене питають знайомі, ну а де ви берете в нашому Тернополі новини? Невже в Тернополі на кожен день назбируються новини? Цей не збируються, і не один випуск. У нас два випуски на день, о 16-й і о 19-й, і майже ну, випуски відрізняються по об'єму новин і по їхній різноманітності. І мало того, ми серед цього масштабу новин ну, стараємось вибирати навіть тільки найактуальніші і які будуть найцікавіші глядачеві. Тобто новини справді є. У нас ще є одна платформа, на яку ми виходимо, це інтернет. І в нас є свій сайт, в нас є сторінки у соцмережах, ми намагаємося їх заповнювати, щоб молоді люди, які сидять тепер у соцмережах, теж реагували на наші події, на наші новини, бачили їх і обговорювали. І цією інтернет-платформою у нас займається Мар'яна Судова, але сьогодні її тут представляє молода команда, яка підключилася активно. Я хочу сказати, що цих молодих людей інтернет-користуванню вже не треба навчати. Вони прийшли, вже навчають нас. Я хочу, щоб Настя і Христинка розказали про те, а що ми робимо в інтернеті. Прошу, Настя. Ну, перш за все, мені здається, що немає такої взагалі сфери, яка би не потребувала якогось оновлення, того, щоб йти в ногу з часом. І от я думаю, що ТВ4, сам телеканал, ми, колектив, розуміємо це. І тому
наприклад, новини викладаємо от після того, як вони потрапляють в ефір, вони після цього з'являються на сайті, з'являються в Фейсбуці. Іноді так, іноді навіть швидше. Вони з'являються в соціальних мережах, і тому люди, які перебувають так за кордоном, їх так само деколи цікавить, що ж відбувається у їхньому місті. Так, так само та молодь, яка рідше вмикає телевізор, так, то вона, щоб могла бути в курсі, ця молодь, що взагалі відбувається, що треба набрати цілу ванну води, бо скоро вимкнуть, і що, як можна приїхати взагалі, за яку вартість, можна приїхати в маршрутці дешевше, так, як це дозволяє карта тернополянина. І так само ми це вже поширюємо в соціальній мережі Інстаграм, і неї здебільшого. Так, зараз Христинка розкаже, ну, вже були відпрацьовані гарно наші сторінки у Однокласниках і ВКонтакті, оскільки їх закрили, ми мусили знайти ще одну альтернативу, ще молодшому поколінню, так? Таке, яке вже, можливо, не сидить у Фейсбуці. І це Інстаграм, і до нас додалася Христинка, і вона там вже працює. Запроси людей, хай так, заходять туди. Ми нещодавно створили новий профіль в соціальній мережі Інстаграм. Дуже популярні соціальні мережі на сьогоднішній день, особливо молодь дуже активно користується цією мережею. Назва профілю TV4 Телік. Якщо бути конкретнішим, то TV4 нижнє підкреслення Телік. Додаємося. Туди ми закидаємо частково новини, звичайно, нашу дуже популярну тернопільську погоду, а також просто фотографія або відео вже з життя TV4. Тому там дуже цікаво. В планах у нас ще організовувати всілякі конкурси, giveaway, як це в Інстаграмі дуже модно називається. Тому підписуйтесь, будьте в курсі усіх подій і з нами цікаво. Ще, ну, ми від себе скажу, що стараємося постити дуже інформативні записи, тому будьте активними в наших соцмережах, не соромтеся коментувати, поширювати наші дописи, тому що для нас це справді дуже-дуже-дуже важливо, і ми стараємося для вас бути найкращим. Дякую, Христинка. Ще хочу представити Таню, бо попри те, що ми працюємо і кидаємо в різні соцмережі наші новини, то ми ще їздимо на тренінги. І от останньою із тренінгу повернулася Тетяна. Таня, я ходила, назви, як називався цей тренінг, так. І я хочу розказати механізм, як це відбувається. Хтось один навчається, бо ми всі нараз одночасно не можемо поїхати. Хтось один навчається, потім він пише гарно, що він там почув, і всіх нас навчає. Таня, що ти почула і коли ти нас навчиш? От Таня щойно повернулася. Яка була тема? Тема була взагалі дуже така складна, як для мене. Це було по децентралізації. Ну, це загалом стосувалося більше таких онлайнових журналістів, друкованих, які працюють в таких виданнях. Але, відповідно, матеріали скоро будуть готові. Адже хочеться ділитися цією інформацією, хочеться показувати, хочеться взагалі інформувати людей про таку ситуацію і пояснювати їм. Тому що, коли ти сам для себе почнеш розуміти, тоді легше сприймається. І, відповідно, ще скажу, що так, в мене є певний такий досвід якраз і в онлайнових, і в друкованих виданнях. Там я робила матеріал, і я бачила, що це цілком моя так, таке творіння, це цілком мої якісь вклад час, але коли я прийшла якраз на телебачення, я побачила, що сюжет – це командна робота. Це командна робота і операторів, і монтажерів, і журналістів, і головного редактора, у якій ти розумієш, що від тебе залежить та інформація, яку ти подаєш, і від тих людей, які з тобою працюють. І взаємопідтримка, взаєморозуміння – це необхідне якраз у цій ситуації. І аби десь там далеко, в будь-якому куточку міста або області, сидячи перед екранами своїх телевізорів, глядачі побачили, як ми творимо для них новини. Дякую, Таня. І ще хочу сказати, новини не були б новинами, якби у нас не було операторів з їхніми камерами, і вони нам не відзнімали того матеріалу, про який ми хочемо розповісти. У мене є така фраза, коли каже Таня, що треба знайти порозуміння. Це правда. Коли ми не знайдемо, це настільки командна робота, коли ми не знайдемо порозуміння з оператором, з режисером монтажу, то ми не зможемо працювати. Леся Ясніцька, вона ж, це Рома Савуляк, так, наш головний оператор. Рома Савуляк, привіт. Наш головний оператор, ще один оператор Ростислав Гайдук сьогодні у відрядженні. І Леся Ясніцька у нас вчилася на журналіста, тому якщо потрібно, вона і журналістом працює, і ведучою погоди. І вона ж працює і оператором. Ще у нас є режисери відеомонтажу, це Саша Носков, Ігор Камінський, Антон Іванюха, керівник відділу. Ми дуже вдячні за те, що і вони додають до цієї роботи дуже важливу свою частинку. Що хочу сказати, що за 25 років, звичайно, ми змінювалися. Це великий відрізок часу. Змінювалися ведучі новин, змінювалися матеріали, змінювалася ситуація
ситуація в країні, це майже період незалежності. Змінювалися оператори, камери, техніка, студія, декорації, все змінювалося. І ви, шановні глядачі, за цих 25 років теж змінилися. Залишається одне незмінним. Ми завершуємо цей стіл, але наша робота продовжується. І вже цей стіл став, ця подія 25 років провінційним вістям, це інформаційний привід для ще одного сюжета, який вже вийде, мабуть, у понеділок, такий підсумковий. Його для нас готує Світлана Наконечна, і ви зараз побачите таке закулісся, як це відбувається. Дайте, будь ласка, Світлані мікрофон. Тож, маленький стендап, так, адже сюжети... На початку, коли ми пишемо стендап? Так, сюжети складаються не тільки із інтерв'ю, а і начитки журналіста, а коли це доцільно із стендапу, тобто журналіст появляється у кадрі. І зараз хочу сказати, що, шановні телеглядачі, ми знаходимося у одній із наших студій. Поряд зі мною колеги, так звані новинники, які зараз працюють над новинами. Перед тим були люди, які 25 років тому займали такі професії, як зараз мої колеги. Ми обговорюємо актуальні теми, наші помилки і наші переваги. І все це робимо заради вас, заради того, щоб ми працювали як одна команда, і ви дивилися нас та були зацікавлені. Дякую, дякую, Світланка. Шановні глядачі, дякуємо вам за те, що дивилися, за те, що 25 років були з нами. Ми продовжуємо працювати і призначаємо вам зустріч і час незмінний. 19-22, телеканал ТВ4. Будьте з нами, дивіться нас. До побачення.